Вітаю, мене звати Остапів Євгенія і я викладачка біології. З цим мені дуже пощастило, адже маю змогу розповісти вам про дуже близькі нам усім речі і про їхнє практичне значення. Сьогодні це медична генетика. Цей урок є заключним з блоку генетики, тож ми з вами спробуємо скористатися усіма набутими знаннями, аби створити загальну картину і утворити логічні взаємозв'язки між усім вивченим. Тож почнімо урок з поняття «медична генетика». Медична генетика – це розділ загальної генетики, що вивчає спадкові захворювання людини, механізми їх виникнення та особливості прояву нормальних і патологічних станів. Основними завданнями медичної генетики є діагностування спадкових хвороб, дослідження молекулярно-генетичних основ спадкових захворювань, вивчення поширення спадкових захворювань у популяціях, здійснення пренатальної допологової діагностики, встановлення ступеню ризику виникнення розвитку захворювань зі спадковою схильністю. Ми розуміємо, що для здійснення всіх вище зазначених напрямів дослідження медична генетика має створити цілісну картину стану генотипу особин чи цілої популяції. Для формування достовірних висновків об'єднують знання про всі рівні організації генетичного матеріалу – від гену до геному, про регуляцію активності генів, а також про фенотиповий прояв ознак у нормі та патологічних станах. Так, наприклад, дослідження нуклеотидної послідовності генів у подальшому дозволяє виявити навіть найменші точкові мутації. Дослідження каріотипу дозволяє виявити зміни у структурі хромосом. Вивчення мутагенного впливу на геном людини, зовнішніх чинників дає змогу прогнозувати і, головне, запобігати розвитку патологічних станів. Основними методами дослідження, які застосовуються в медичній генетиці, є цитогенетичні, молекулярно-генетичні та генеалогічні. Про ці методи ми вже говорили на попередніх уроках, тож залишається заглибитись у їхнє практичне значення. Цитогенетичний метод, метод каріотипування, дає змогу дослідити хромосомні мутації. За допомогою світлового мікроскопу дуже просто дослідити кількісні значення каріотипу людини, морфологію, форму хромосом і, власне, діагностувати патологічні стани. До хромосомних вад, які можна визначити за допомогою цього методу, належать аномалії аутосом – нестатеві хромосоми. Зараз на екрані будуть представлені каріотипи людини з різними видами хромосомних вад. Синдром Дауна – трисомія 21-ї пари хромосом. Синдром Едвардса – трисомія 18-ї пари хромосом. Синдром котячого крику – делеція плеча однієї з 5-ї хромосом. Аномалія статевих хромосом. Синдром Шершевського-Тернера – моносомія в парі статевих хромосом. Синдром Клейнфельтера – трисомія в парі статевих хромосом у чоловіків. З докладним описом фізіологічного прояву цих аномалій ви можете самостійно ознайомитись в онлайн-конспекті. Наступними методами, які застосовуються у медичній генетиці, є метод секвенування ДНК та метод полімеразно-ланцюгової реакції або ж ПЛР. Секвенування ДНК дозволяє точно визначити послідовність нуклеотидів, притаманних певному гену, дослідити його нормальну та аномальну структуру. Дані з досліджень секвенування геному у подальшому можна застосовувати для швидкої діагностики точкових генних мутацій за допомогою ПЛР. Полімеразна ланцюгова реакція дозволяє у великій кількості копіювати, реплікувати необхідний фрагмент ДНК. Інший термін цього процесу – амплифікація. Для точного проведення ПЛР-тесту до досліджуваної ділянки ДНК додають праймери. Праймери – це короткі ланцюги нуклеотидів, що визначають область амплифікації. Слід зазначити, що багаторазова реплікація певної ділянки ДНК буде відбуватись лише в тому разі, якщо праймер комплементарно зв'яжеться з нею. Тож для дослідження геномних мутацій наперед підбирають праймери до мутованих ділянок. Якщо під час ПЛР-тесту ми отримуємо велику кількість копій фрагменту гена, то можемо судити про наявність мутацій в гені. І навпаки, якщо великої кількості копій ми не отримуємо, це означатиме, що мутацій не виявлено. Так, наприклад, за допомогою ПЛР-тесту можна швидко і точно під час пренатальної діагностики визначити такі генні мутації у зародка, як фенілкетонурія чи гемофілія. Вони вимагають швидкого реагування та профілактичних заходів після народження дитини. Гемофілія – це рідкісна вроджена патологія, що пов'язана з порушенням згортання крові у людини.
Гемофілії властивий рецесивний і щаплений тип успадкування ознаки. І це спричинено точковою хромосомною мутацією гена, що відповідає за синтез фактору згортання крові – тромбопластину. Ця патологія є невиліковною, а народження дитини з симптомами гемофілії вимагає ретельного нагляду впродовж всього життя. Для уникнення розвитку тяжких ускладнень чи навіть летальних наслідків, таких як ниркові кровотечі, крововиливи в мозок, хронічні гематоми, необхідно здійснювати ряд профілактичних заходів. Постійне спостереження за дрібними ушкодженнями, подряпинами, синцями на тілі дитини. За потреби застосування кровоспинних препаратів, вживання в їжу продуктів, збагачених вітамінами і мікроелементами, уникнення будь-яких ін'єкцій і застосування нестероїдних протизапальних медикаментів. Також до генних мутацій, які можна визначити за допомогою методів молекулярно-генетичної діагностики, належать полідактилія – аутосомно-домінантна мутація, альбінізм – аутосомно-рецесивний тип успадкування, дельтонізм – рецесивний і щаплений тип успадкування, синдром Марфана – аутосомно-рецесивна мутація, фенілкетонурія – аутосомно-рецесивний тип успадкування. Наступним у медичній генетиці є генеалогічний метод – складання родоводів. Завдяки цьому методу можна проаналізувати на прикладі однієї родини, чи є певна ознака спадковою, який характер успадкування вона має, простежити динаміку успадкування певної ознаки, вірогідність народження майбутньої дитини з досліджуваною ознакою. Особливо важливим метод складання родоводів є для визначення хвороб зі спадковою схильністю. Ці хвороби є мультифрактерними, тобто залежать не лише від успадкованого генетичного матеріалу, а й від зовнішніх чинників, наприклад, від способу життя досліджуваної особи. До таких захворювань належать виразкова хвороба шлунку, епілепсія, цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, подагра, шизофренія. Завдяки медичній генетиці на рівні медичних закладів відбувається медико-генетичне консультування. Медико-генетичне консультування полягає у визначенні прогнозу народження дитини з вродженою та спадковою патологією у сім'ї, визначенні ймовірного ризику патологій та подальшій допомозі сім'ї. Ризик народження дитини зі спадковою хворобою або вродженою вадою розвитку є в будь-якого подружжя за кожної вагітності. Його формують багато чинників. Спадкові генетичні захворювання у батьків чи близьких родичів, несприятливі мутагенні впливи зовнішнього середовища, або ж несприятливі впливи на ембріон із боку материнського організму, інфекційні ендокринні хвороби матері. Лікарі-генетики консультують пацієнтів, подружжя та родини груп генетичного ризику, що є ефективним видом профілактики вродженої та спадкової патології. Отож, сьогодні ми з вами дізналися про завдання та методи медичної генетики. Систематизували свої знання щодо методів цитогенетичних, молекулярно-генетичних та генеалогічних методів дослідження на прикладі діагностування різних хромосомних патологій людини. Для закріплення теми раджу вам виконати тести та розв'язати задачі з усього блоку генетики, відчути себе медико-генетичним консультантами. А ми зустрінемось вже під час вивчення нового та не менш цікавого блоку тем репродукції та розвитку організмів. На цьому у мене все. Дякую за урок та до нових зустрічей!